У Миколаївській області щодоби не вщухають пожежі. Так, по обіді 27 вересня на території Рибаківської зони відпочинку зайнялася суха трава, хвойна підстилка та лісові насадження. Площа загоряння склала близько 5 гектарів. На місце прибули чергові відділення 8 та 19 державних пожежно-рятувальних частин і місцева пожежна охорона. Спільними зусиллями ДСНСівців і місцевих вдалося уникнути поширення полум'я на турбази. Також минулої доби миколаївські рятувальники ліквідували ще одне займання сухої трави, лісосмуги та шин, яке виникло на потенційно небезпечній території. Працівникам ДСНС довелось працювати у засобах бронезахисту. Пожежу приборкали на площі 3 гектарів.